Про туристичний сезон на Волині у воєнний час будемо говорити сьогодні у програмі «Актуально». Мене звати Наталка Коваль, вітаю вас. Разом зі мною у студії Станіслав Ольшевський, консультант з питань туризму відділу гуманітарної та соціально-культурної сфери Волинської обласної ради. Вітаю вас сьогодні у нашій студії. Добрий день, вітаю всіх. Власне, попри те, що війна триває, вона ні на день не зупиняється, але всі розуміємо, що все-таки розвантажитись, відволіктися потрібно, і якщо там не їхати за кордон, то десь на Волині на кілька днів можна все-таки відпочити. Де саме це зробити, на ваш погляд? В нас багато на Волині мальовничих куточків, де можна відпочити. Так, в нас непростий зараз час, але економіка мусить працювати. І я думаю, що... А я бачу, що в людей є певний запит на відпочинок. Я думаю, що в цьому році вони поїдуть. Ну, на світі так точно. І я не думаю, що їх там щось лякає, якісь новини, типу, чи інше. Але є моральний аспект цього питання. Ну, як ви кажете, людям треба дійсно переключитися хоча б на вихідні. Так. Це може бути як Луцьк, там окремо розглядати Володимир, Шацькі озера. Я думаю, що це буде матиме місце в цьому сезоні. Гаразд, давайте почнемо, можливо, з Шацьких озер, як з того, про що найбільше говорять. Має зараз багато переглядів і навіть там запити в Ютубі, якщо вводити «Світязь» чи «Шацьк», щось перші два слова, то зразу там дописує тобі Ютуб, що ти шукаєш. Одні люди кажуть, що все-таки туристів буде менше, бо... війна, само собою зрозуміло. Інші ж кажуть, навпаки, за кордон виїхати не можна. Тобто місцевим підприємцям потрібно розраховувати на більшу кількість приїжджих. На ваш погляд, як це буде, що можна спрогнозувати сьогодні? Ну, важко спрогнозувати щось, але я спробую принаймні. Ну, моя думка особисто така, що люди все-таки поїдуть на Шацькі озера. Два тижні тому я спілкувався з місцевим бізнесом, вони планують відкриватися. Наші комунальні установи, там, зокрема, як санаторій «Лісова пісня», готові надавати послуги, там, тури вихідного дня, там можна буде придбати путівку на декілька днів, а не там, на якийсь довгий тривалий період часу. Ну і це нормально. Типу, я навіть прослідковував в мережі, що туристичні компанії Києва та Львова виклали тури на Волинь, на Шацькі озера, зокрема. Я навіть передзвонив до них, поцікавився, чи є вже якийсь попит. Ну, мені відверто сказали, що поки не дуже слабкий, але, типу, він є. Типу, і це вселяє якусь надію, що, типу, економіка з туризму щось нашої області зможе щось отримати в цьому році. Це було б дуже добре, бо якщо це все-таки станеться, я маю надію, що це станеться, то ми матимемо змогу підтримати і нашу армію, і робити якісь речі для розвитку нашої держави. Близькість до кордону, знаю, що вона теж багатьох лякає, ну і зрештою повітряні тривоги, десь потрібно ховатися. Оці два аспекти. Це так. Нам зараз, ми вже навчилися з цим жити, і питання власної безпеки – це відповідальність кожного з нас. Я думаю, що перед тим, як ви поїдете всі відпочивати, ви повинні глянути, продивитися і скоординуватися, в разі чого, де ви будете ховатися, подивитися, чи є поруч укриття, розпитати в місцевих про це. Коли, ну, тобто до цього треба підготуватися і бути готовим. Якщо говорити, наприклад, про Світязь, то ми от перед ефіром говорили, і ви сказали, що якщо Світязь там сам на себе не заробить, то восени і зимою всім буде погано там, тому що все-таки потрібно з чогось та й отримувати прибутки, і цей економічний аспект є дуже важливим. Так. Наскільки туризм на Світязі впливає і на громаду Шацьку, в принципі, і яка ця частина зараз? На місцеву громаду впливає великою мірою, оскільки це фактично один із їх шляхів доходу, як місцевого населення, так і доходу громади. Так що без нього вони, ну, просто не зможуть. Я розумію, що буде якісь обмеження по масових заходах, це 100%. Не буде в цьому році якихось великих фестивалів чи заходів. Але я думаю, що підприємці, і я знаю, що вони будуть надавати послуги з відпочинку, це 100%. Єдине прохання до них, типу, якщо вони мене почують,
почуйте мене, не підвищувати і не ганятися за великими прибутками, робити це совісно і, як і наслідок, сплачувати податки. Тобто економіка мусить працювати так, як книжка пише, як то кажуть. Ну, сподіваємося, дійсно, що ціни, якщо зростуть, то незначно в порівнянні так. З попереднім роком. Знаю ще, що все-таки їхало багато людей не лише на озера, а й на екостежки, на якісь певні маршрути виходити можна було лісом. Нині це все заборонено. Так, є ж обмеження і військової цивільної адміністрації про пересування лісовими масивами, але не заборонено в межах окремих територій. Себто там, де є рекреаційні пункти вздовж автомобільних доріг, які от наші лісники облаштовують, там дозволено. Так що немає проблеми в цьому. Чи є шанс, що якісь і екомаршрути відкриють, де буде можна далі ходити в ліс? Ну, бачите, є норма, яка забороняє це робити. І якби в такий простий час я би просив би трішки обмежитись в цьому плані. Знаю, що багато людей, ну, бачила у соціальних мережах, що десь там запитують в групах теревені про Луцьк, ще щось таке. Чи можна поїхати на сплави в Камінь-Каширський район? Чи це доступно? Чи там потім не оштрафують нас за це? Що скажете про це? Є переживання з цього приводу. Я знаю, що там заборонено навіть пересування під мостами і таке інше. Я думаю, що якщо оптимально скласти свій маршрут, і це десь буде не в районі там кордону або прикордонної смуги, що туди попадає, то сплав, звісно, зробити можна і заздалегідь про це попередити там місцеву громаду. Ну, це більше відповідальність там організаторів цього сплаву, які мусять. Чим більше людей повідомити в тому місці, де вони локально будуть це проводити, тим краще для них самих. Краще з організаторами все-таки, чи самим теж можна? Ліпше робити з тими людьми, які знають, як це правильно зорганізувати, бо це все-таки безпека і безпека на воді. І ми розуміємо, що навіть там наші служби реагування в разі надзвичайних ситуацій, ну, їхні ресурси зараз обмежені, бо вони зайняті важливішими справами. Першочерговими, назву це так. Так що краще робити це з досвідченими, перевіреними людьми. Ну і якщо ми говоримо там про відпочинок на пляжах, там є визначені в Луцьку зони, де можна для купання, там чергують рятувальники, і не ходити там на якісь місця, де ви не знаєте ні рельєфу дна, ну або давно просто не були, або там немає для цього належних умов. Та й все. І це знову ж ми повертаємося до питання безпеки, власної безпеки і відповідальності кожного з нас. Ще знаю, що можна було минулого року поїхати по таких визначних місцях Волині і вже бачила цьогоріч першу екскурсію. Це був Киселин, Старий Загорів, Володимир. У цих вихідних хтось із місцевих, власне, з туристичних компаній, наскільки я зрозуміла, зорганізовував. Куди можна поїхати от в таких коротких маршрутах на один день? Так, раніше це робили туристичні компанії, вони досі це роблять. Є в нас туристичні центри, зокрема туристичний центр, інфоцентр у місті Луцьку. В лютому місяці мав відкриватися, в кінці лютого мав відкриватися у Володимир-Волинському. Він ще відкритий, вже відкритий, але зараз там займаються внутрішньо переміщеними особами. Крім того, в нас є туристичний сайт «Туризм.Волинь.UA», його адреса можна знайти, переглянути самі топові туристичні маршрути області, скористатися цим як банальним довідником, просто використати це для своєї подорожі. Порадьте, що вам особисто подобається тоді? Мені останнім часом дуже цікаве місто Володимир з його пам'ятками. Там зараз проклали нові туристичні маршрути, повідкривали нові доступні пам'ятки, підземелля з'явились, і працюють місцеві працівники із майстрами народної творчості. Там є навіть волинський Фаберже. Такий він робить на шкарлупі візерунки, так. Колишній є товариш, навіть проживає такий Олександр Дубанчук, який робить вироби з дерева. І от часто він друг
покійного головання нашого, типу, ну, вони дружили разом, і його порівнюють, от, що цей в Луцьку робив по каменю, а цей робить у Володимирі по дереву. Є екскурсії по тих місцях із навіть можливістю щось самому зробити. Це доволі цікаво. Подивитися найбільший дерев'яний різьблений трон в Україні, це теж можна на валах у Володимирі Волинському. Місто забрендувалося, це цікаво. В принципі, можна сюди віднести Юлику. Зараз відбувається, ми зараз працювали до кінця лютого над брендуванням, зараз відновили цей процес, закінчуємо його. Тобто цю туристичну локацію ми хочемо повноцінно забрендувати, робити промоцію. Ну, крім того, там постійно відбуваються якісь роботи, які археологічні, так і роботи з реконструкцією по самому замку Радзивиллів. Якщо, в принципі, говорити про Олику, то знаєш, що дуже багато було заплановано роботи саме на 2022 рік. Так. Говорили про виділені там мільйони гривень на реконструкцію, на ремонти. Що з того вдасться зреалізувати, а що все-таки ні? Я бачу, що частина робіт там все ще вже зроблена, частина якась планується. Ну, як це буде, це, звісно, залежатиме від фінансування. Мені важко сказати, як це буде відбуватися періодично. Ну, на жаль, не можу так сказати. В планах було і проведення фестивалю щорічного «Волинська перебрія» в стінах замку. Теж розуміємо, що він не відбудеться. Але якщо говорити про брендування, то тим займаються фахівці, так. Але це за гроші обласного бюджету, обласного держави? Бюджету це було раніше, ще до подій кінця лютого місяця. Ну, тобто до початку вторгнення ми якраз в лапках встигли там підписати договір з підрядником, там невелика сума, але нам потрібно якось ознакувати це місце, щоб робити йому якусь якісну промоцію. Ну, і ви кажете все-таки, що робити промоцію навіть зараз, і щоб туди люди приїздили навіть зараз, там є хтось, хто би міг провести так, на місці екскурсію? Зараз чи щось Лицький замок працює як філія, офіційно, як філія краєзнавчого музею. Там можна скористатися QR-кодом, взяти мінімальний квиток, пройтись по території, можна взяти місцевого гіда-екскурсовода, поруч є костел Святої Трійці, там завжди є на місці отець Юрій, він може провести екскурсію по своєму об'єкту. Є багато місцевих гідів-краєзнавців, які завжди вам допоможуть в плані екскурсії, та й туристичні компанії Луцька і області знають про це місце. І на нашому сайті це є, можна просто взяти і скористатися. Якщо говорити про Луцький замок, то обіцяли в травні відкриття вже нових підземель. Але цього не трапилося. Чи можемо розраховувати, що все-таки цьогоріч відкриють ті нові підземні маршрути? Про це теж складно говорити, але я спробую. Так, було заплановано, здається, ще на кінець осені це зробити. Там щось перенеслось на кінець зими вже цьогоріч. Але ще є там певні роботи там по експонуванню та таке інше. І я думаю, що, можливо, їх все-таки відкриють. Я би хотів, щоб це зробили, але це вже там питання до міської ради і адміністрації самого заповідника. Якщо говорити про Луцьк і Старе місто, як тільки от розпочалось повномасштабне вторгнення, то замок був зачинений і не можна було туди заходити. Минуло кілька тижнів, можливо, навіть більш ніж місяць, але після цього замок все-таки відкрили, і я бачила, що наплив туристів туди великий. Спочатку тих людей, які тимчасово переїхали жити до Луцька, і навіть екскурсії її б спеціально зорганізовували, аби показати місто. Тепер я вже бачу, що в принципі з інших міст навіть приїжджають, з того самого Володимира до Луцька, аби подивитися на замок, хто що його не бачив. Яка потенційно туристична можливість замку? Чи може вона збільшитись цьогоріч? Чи не це не можна розраховувати? Ну, ви бачите, це відбувається періодично. От, якщо так говорити, то якийсь ми отримали плюс від того, що з'явилися ще люди в Луцьку, зрозуміли, що тут якби умовно безпечна територія, і ми отримали от такий збільшений наплив людей до таких об'єктів. Такі об'єкти, там як замок, чи Луцький замок, чи Олецький замок, в сучасних умовах
дуже оптимальний для відвідування, оскільки там є підземелля, і в разі там тривоги можна, наприклад, заховатися у них. А екскурсія в підземеллях, в принципі, не може бути перервана, напевно. Так, звісно. От це не стосується, наприклад, там краєзнавчого музею чи там музею Липинського в Затурцях, бо в умовах воєнного стану є вимога чітка для них, що вони мусять свою експозицію зібрати і там сховати у фонди. От, ну, так. Така от вимога закону, і ми не можемо піти там, наприклад, проти неї. Але, наприклад, будемо бачити далі. Якщо потік не зменшується, можливо, варто подумати про збільшення графіку роботи того самого замку Люберти, чи там до довших годин, вечірніх годин. Але це не промова про якісь масові заходи в тому місті, на жаль, ні. Але ви кажете, що от фонди музеїв на час воєнний потрібно обов'язково сховати в надійне місце. Попри це, знаю, що відбуваються якісь такі локальні заходи, якісь такі виставки, можливо, на один чи кілька днів. Це з приватної, власної якоїсь ініціативи, але такі випадки є, ну це нормально. Люди мусять щось дивитися, і той самий, той чи інший заклад, неважливо якої форми власності, він мусить працювати, він мусить там заробити на себе і таке інше. Ну, це нормально. Я би повернув би все назад. Так, це ризиковано, але їм потрібно працювати. Все ж таки, повторюсь. Ну і знову ж таки, фінансова сторона питання, що і абсолютно, якщо там десь в 10 разів почав менше заробляти Волинський краєзнавчий музей через те, що їхня експозиція закрита, то це, відповідно, і на бюджеті обласної ради теж відбувається. Спочатку на їхньому, але вже на якійсь частині, бо обласний бюджет – це зовсім більші цифри, але туризм має якусь левову частку. Я не скажу, якою вона буде в цьому році, але в минулому році це була доволі висока попри пандемію, і маємо надію, що вона не суттєво зменшиться до кінця цього року. Ще перш ніж про фінансування говорити, хочу запитати про інші комунальні заклади. От найпопулярніший, один з них ви сказали, санаторій «Лісова пісня», куди приїздили туристи, і другий вже не біля озер, але в Цуманській громаді, санаторій «Пролісок». Чи вони зараз працюють, так, чи їх можна відвідати? Як і той, так і інший працюють. Проживали певний час і зараз, ну вже менше, але ще проживають внутрішньо переміщені особи. В санаторії «Пролісок» є і повноцінне завантаження, все працює, все ок. Трішки менше зараз у «Лісовій пісні», але це, я розумію, чому, це через інформаційний фон, на жаль, від нашого північного сусіда. Якщо говорити про, в принципі, навіть не про заробітки, ми розуміємо, що, напевно, десь менше заробляють, але чи зменшилась зарплата працівників? Наскільки, в принципі, туристична сфера втрачає станом на сьогодні? Я навіть ще так додам, бо навіть йдучи по вулиці Винниченка у Луцьку, по вулиці Лесі Українки, де раніше були туристичні агенції, нехай навіть не ті, які тільки по Волині продавали тури, а й, звісно, і по цілому світу, зараз вони зачиняються. Тобто це Ви ж розумієте, оскільки в нас не працюють ні аеропорти, то туризм, який працює на закордон, закордонний туризм, міжнародний туризм, він зараз дуже в такому, саме український, типу, чия група от наших туристів хотіла би виїхати. Дуже в такому поганому стані, оскільки ми не можемо це зробити. Нам потрібно виїхати там до сусідньої Польщі, щоб звідти там купити якийсь тур пакетом і кудись вилетіти, якщо є така потреба в людей. Ну, ви ж розумієте, що наш час – це дуже маленька категорія цих людей, які зараз хотіли би поїхати десь далеко на якийсь відпочинок. На жаль, треба затягнути паски, як то кажуть, і трішки нам попрацювати тут всередині. Про затягнути паски і попрацювати всередині. Чи все-таки зараз гроші після 24-го на туризм хоч якісь, але виділяють? На якісь ремонти туристичних пам'яток чи Ні. щось таке? Ми маємо декілька розділів в програмі розділу «Туризм і промоції» в програмі розвитку місцевого самоврядування в області. В нас було там трішки більше 600 тисяч гривень станом на лютий, але всі ці кошти зняли в рахунок допомоги нашому війську і так далі.
Ну, тобто на туристичні об'єкти з обласного бюджету станом на сьогодні, от на зараз, ну, коштів не виділяється. Це, що ми зараз робимо в плані там туризму, підтримки, промоції, заклику приїхати до нас на Шацькі озера, суто на добровільній основі. Ну і ви говорили, власне, про Володимир, що там мав відкритись центр туризму, правильно? Так, і зараз там волонтерять теж активно. Так, туристичний інформаційний центр мав відкритися 25 лютого, але ми відкриття його перенесли до офіційного відкриття, до нашої перемоги. Він функціонує, там є працівники, але він зараз займається, окрім мінімально там надаванням послуг, є запити на екскурсії по місту, але він займається внутрішньо переміщеними особами, і люди звертаються туди, там працюють фахівці, розселяють, поселяють, надають консультації, ведуть облік і таке інше. Тобто туристична спільнота не осторонь, всі волонтерять, як і кожен з нас. Сподіваємося, що дуже швидко війна закінчиться, і оті всі плани, які були для реалізації у 2022 році, вже в найближчий час обов'язково стануть не планами, а реальністю. І от ті пам'ятки, архітектури, культури, які дуже потребували того ремонту і того всього, про які от вже нині мали би їх робити, все-таки будуть відреставрованими. Дякую так, вам за... Ми маємо надію на це і... Глядачам скажу, щоб ті люди, які поїдуть відпочивати цього сезону будь-куди, чи це Лусті, чи Шацькі озера, не забували, за допомогою кого ви можете це зробити. Дякую вам за цю розмову, дякую вам, наші телеглядачі, що були разом з нами по той бік екрану. Нагадаю вам, що гостем студії був Станіслав Ольшевський, консультант з питань туризму відділу гуманітарної та соціально-культурної сфери Волинської обласної ради. Залишайтесь з 12-м каналом. На все добре.